нагадуємо вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Культ Мюзик» і нагороджені спеціальними призами. На екрані ви бачите номери телефонів. Впродовж тижня ви можете дзвонити або надсилати смс за номером 702 за пісню, яка вам найбільше сподобалась. І неважливо, хто виконував пісню, аматорський колектив чи зірка. Головне в нашій програмі – це пісня. Отже, часу зовсім небагато. Дивіться, визначайтесь і голосуйте. Шановні друзі, нагадуємо вам про наше голосування. Якщо вам сподобалася пісня «Ой, гоп, гопака» у виконанні ансамблю «Козачка» та гурту «Оркестр Янський Козир», відправте 1 за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702.
Олег телекомпов Дебестя. Джері маєш, маєш, а коси ти не зрубаєш, бо коли в запівках ходять, знаєш, якраз наводять. От дівчина молода, ти вітнеш, як на сонці ягода. От ти дівчина молода, ти вітнеш, як на сонці ягода. Співаємо, дорогі друзі, і до зустрічі за тиждень на першому!